Весь русинський світ на днях 26 октября праздновал провозглашение независимости русинского народа подписанием у США Декларации о независимости русинской нации 23.10.1918 года у США, в Філадельфії, в Індепенденс Холлі, у Залі Независимості, як споминали цей ювілей наші подкарпатські русини. Русини США і Канади праздновали 26 октября День карпатських русинов на честь підписання знаменитої декларації в Індепенденс Холл. Наші подкарпатські русини, як і русини США і Канади, а також і другі наші русини, привітали всіх русинов світа і всіх наших сторонників, всіх наших милих русинов подкарпатських з великою славною датою підписання в США в 18-му році Декларації о незалежності русинської нації, що привело в скорому часі у дії міжнародному 57 державами світа признанню і як русинської нації в Сен-Жермені, і в признанні права русинів на создання своєї незалежної русинської держави, що проявилося предложенням русинам сперва от Венгерської Народної Республіки, а потім рішенням Центральної Руської Народної Ради в Ужгороді, прийняли русини свободне рішення в созданні своєї державності в составі новообразованої Чехословакії. Якраз 10 сентября 1919 года, согласно міжнародного договору в Сен-Жермені, русинська нація реалізувала своє право на самоопределення провозглашенням своєї русинської національної державності з іменем Республіка Подкарпатська Русь, делегувавши в той час тимчасово часть своїх національних прав. І цю фразу ми би хотіли дуже, щоб розуміли її і всі, і також наші юристи, многі з них, котрих це питання ніколи не вивчали. Подкарпатська Русь провозгласилася як держава, і народ русинов временно делегував часть своїх національних прав Празі на формування общих границь, банків, і армії. Іменно делегувавши тимчасово часть своїх прав до 21 ноября 1938 года, коли Чехословакія, наконець, превратилася в то, що обіцяла в Сен-Жермені – федерацію трьох равноправних національних республік – Чехія, Словакія і Подкарпатська Русь. Русини відбили попитку захвата державної власти галицько-польськими січовиками 14 марта 1939 года, арестувавши командування Карпатської Січі, між ними будущого героя України, польського гражданина Шухевича, а самих січовиків числом вище 2000 обезброїли, арестували. Вот як тоді сталося чудо із чудес. Ми не тільки провозгласили свою державність, але ми, русини, навчилися її захищати і показали ото всьому міру.